83-річна жінка загинула внаслідок обстрілу Нікополя на Дніпропетровщині, а 53-річний чоловік дістав поранення. Окупанти гатили по місту вдень. Три приватні будинки потрощено, побито авто, газогін, лінії електропередач і господарчі споруди. На Сумщині через ворожий обстріл загинула людина. Із мінометів окупанти вдарили по центру міста Середина Буда. Одна з мін впала на приватний двір, і 48-річний власник помешкання зазнав смертельного поранення, загинув на місці. Двоє загиблих, двоє поранених – це вже в Херсоні, який росіяни обстріляли зранку, влучили в автостоянку приватного транспортного підприємства. Двоє водіїв від травм померли, і ще одна людина поранена. Також ушкодження середньої тяжкості в своїй квартирі дістала жінка 56 років. Її шпиталізували з контузією та травмою спини. За попередньою інформацією, росіяни обстріляли місто з артилерії. Двоє поранених на Харківщині, село Вільча. Росіяни обстріляли реактивними системами залпового вогню. Ворожі удари зафіксували в людські хати та господарчі споруди. Чоловіки 53 і 74 років дістали мінно-вибухові травми. Під щільним вогнем і Куп'янський район. На світанку росіяни відкрили вогонь по будинках села Кіндрашівка, а на село Подоли скинули дві авіабомби. Поранено людину на Донеччині, в Новогродівці, по якій окупанти вдарили ракетою С-300. Там пошкоджено один багатоквартирний і щонайменше 11 приватних будинків, магазин, адмінбудівлі, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури. Загалом противник атакував 9 населених пунктів області. Пошкоджено 15 житлових будинків, школу, магазин, ветеринарну клініку, адміністративні будівлі, лінії електропередач. Із різного виду озброєння вороже військо гатило майже по 20 містах і селах на Запоріжжі, зокрема з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Росіяни били по Новоандріївці, Левадному, Малій Токмачці. Загалом окупанти лупили понад півсотні разів по прифронтових населених пунктах області. Російські снаряди потрощили будинки і квартири.